У ефірі ранкові новини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». На Волині готові прийняти евакуйованих з підтоплених районів Херсонщини. Україна планує скликати термінове засідання Ради безпеки ООН через підрив росіянами Каховської ГЕС. Спецкомісія завершила роботу щодо Києво-Печерської лаври. УПЦ МП має покинути лавру впродовж 72 годин. Слава Україні! Ефірі ранкові новини 7 червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині готові прийняти евакуйованих з підтоплених районів Херсонщини, якщо буде така необхідність. Про це повідомили у обласній військовій адміністрації. Робота буде так само організована, як і впродовж року, спільно з територіальними громадами, зазначив очільник області Юрій Погуляйко. Керуватиме процесом Департамент соціального захисту населення облдержадміністрації, при якому діє гаряча лінія. Зазначимо, раніше голова фракції «Громадянський рух свідомі» у Луцькій міській раді Тарас Шкітер закликав владу Луцька і Волині підготуватися до можливої нової хвилі переселенців з Херсонщини після підриву Каховської ГЕС. На Волині раніше судимий волинянин скоїв крадіжку. Як повідомили у поліції, 6 червня до них надійшов виклик від жительки Ковеля про те, що невідома особа викрала її велосипед з під'їзду будинку. Сума завданого збитку становила близько 6 тисяч гривень. Працівники відділу кримінальної поліції встановили, що крадіжку скоїв раніше судимий 39-річний місцевий мешканець. За вчинення злочину йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Крім того, у селі Сусваль 15-річний хлопець викрав у пенсіонера мотоцикл. Як з'ясувалося, крадіжку транспорту було вчинено у період з 3 по 5 червня. Неповнолітній незаконно проник у гаражне приміщення та поцупив звідти двоколісного. Мотоцикл вилучили за місцем проживання підлітка. Відкрито кримінальне провадження. Волинський апеляційний суд арештував майно екс-голови Луцької районної ради Олександра Омельчука, який втік за кордон. Як повідомляє видання «Сила правди», в ухвалі суду йдеться, що правоохоронці просили суд першої інстанції арештувати усе майно родини Омельчуків. Однак суддя Луцького міськрайонного суду не задовольнив клопотання слідчих. Натомість апеляційну скаргу правоохоронців було задоволено частково. Зокрема, накладено арешт саме на майно екс-голови Луцької райради. Це автомобіль Kia 2018 року випуску та причіп 1986 року випуску. Арештовувати інше майно, яке перебуває у спільній власності, суд не став. А це автівки, а також приватний будинок в Прилуцькому. Нагадаємо, експосадовець Олександр Омельчук втік за кордон. У своєму відеозверненні він повідомив, що йому погрожували судовим процесом, тому він виїхав за межі України і складає повноваження голови райради. У селі Карпилівка Луцького району сталося ДТП. Зіткнулися автомобіль та мотоцикл. Як повідомили у поліції області, аварія трапилася ввечері 5 червня. На двоколісному перебували 23-річний водій та 26-річний пасажир. Обоє травмувалися, чоловіків госпіталізували до реанімації. Керував автівкою 28-річний місцевий мешканець. Як з'ясувалося, він був у стані алкогольного сп'яніння. Деталі встановлюють. Ще одна ДТП сталася у Новолинську 6 червня. Зіткнулися легковик і вантажівка. Після зіткнення вантажний автомобіль перекинувся, а легковик відкинуло в сторону. Як повідомляє видання «Бух», у ДТП постраждала жінка. Деталі встановлюються. 5 червня на Волині виникло аж 7 пожеж, з них 4 на відкритій території. Як повідомили у ДСНС області, у Старій Вижівці та Ковалі горіли житлові будинки. Причина пожеж – коротке замикання електромережі. Також поблизу Зміїнця, Коритниці та Бихова палала суха трава. Пожежники оперативно загасили вогонь. Ймовірне, причина цих пожеж – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Переходимо до загальноукраїнських новин. Першочергово про шокуючі події на Херсонщині. У ніч проти 6 червня рашисти підірвали Каховську ГЕС. В результаті підриву греблі під загрозою затоплення опинилися села з правобережній та лівобережній частині Дніпра, а це аж 80 населених пунктів. Людей евакуйовують, відеонаслідків, які публікують у мережі, шокують. В результаті підриву окупантів зруйновано 11 із 28 прольотів на Каховський ГЕС. Крім греблі, окупанти підірвали турбіни та генератори на ГЕС.
Після організованої росіянами катастрофи президент України Володимир Зеленський терміново скликав засідання РНБО, на якому було прийнято низку рішень. Доручено провести евакуацію з районів ризику та забезпечити питною водою всі міста і села, які забезпечувалися водою з Каховського водосховища. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль скликав комісію з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яка на своєму засіданні 6 червня обговорила наслідки руйнування росіянами ГЕС. Основне – це розвиток ситуації на Запорізькій АЕС. За словами Шмигаля, поки що ситуація контрольована. Важливо не допустити розвитку найгіршого сценарію щодо екології. Через руйнацію Каховської гідроелектростанції у річку Дніпро потрапили щонайменше 150 тонн машинного масла і може потрапити ще понад 300 тонн. Окрім того, зазначають, що значне вливання води з Каховської ГЕС у Дніпро, що впадає у Чорне море, може спровокувати стрибок опріснення, а це своєю чергою спровокує екологічну катастрофу. Україна планує скликати термінове засідання Радбезу ООН через підрив росіянами Каховської ГЕС. Також це питання винесуть на засідання МАГАТЕ через можливий вплив на Запорізьку атомну електростанцію. Як повідомили ОМЗС, підрив дамби Каховської ГЕС з боку РФ буде розглядатися як терористичний акт проти української критичної інфраструктури, який має на меті завдати максимально великої кількості жертв і руйнувань. Теракт на Каховській ГЕС раніше жваво обговорювалися на рівні окупаційних сил у Херсонській області та пропагандистів на російському телебаченні, що свідчить про його попереднє планування. За словами МЗС, підрив ГЕС став найбільшою техногенною катастрофою за останні десятки років і черговим проявом геноциду українців з боку Росії. 5 червня спеціальна комісія Міністерства культури та інформаційної політики завершила свою роботу щодо Києво-Печерської лаври та підписала з національним заповідником акт приймання передачі майна. Як повідомили у заповіднику, комісія у своєму звіті вказала на порушення вимог законодавства з боку чинці Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, Чоловічого монастиря Української православної церкви Московського патріархату. На основі звіту комісії заповідник тепер вимагає від чинців звільнити та повернути державі 79 культурних будівель та об'єктів. У Мінкультури наголосили, що сподіваються на негайне виконання вимог з боку Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. У разі відмови обіцяють звернутися до суду. Військова контррозвідка Служби безпеки провела багатоетапну спецоперацію на Львівщині. Під час комплексних заходів нейтралізовано агентурну мережу Головного управління Генштабу Збройних сил Росії. Фігурантами виявились двоє українських військових та лікарка, які у складі різних підрозділів дислокувалися на території Яворівського військового полігону. Зломисникам загрожує до 15 років тюрми або довічне ув'язнення. На Харківщині росіяни влучили в аміакопровід. Інцидент трапився пізно ввечері 5 червня у Куп'янському районі. Як повідомив очільник Харківської ОВА Олег Сінігубов, пошкодження трубопроводу, на щастя, було незначним. У разі великого викиду аміаку під евакуацію підпадали б 10 тисяч жителів району. В Харкові були підготовлені місця для їх розміщення. На щастя, на станції спрацювали запобіжні клапани. Наразі ситуація контрольована, життю та здоров'ю ж людей нічого не загрожує. На місці працювали відповідні спецслужби. Далі загальносвітові новини. Почнемо з того, що Іран заявив, що створив власну гіперзвукову зброю. Вона нібито здатна летіти на понад 1400 кілометрів і нібито може обійти будь-яку регіональну систему протиракетної оборони. Як пише The Guardian, жодних доказів таких тверджень Ірану наразі немає. Також зазначають, що ракета має назву «Фатах», що з фарсі перекладається як «завойовник». Гіперзвукова зброя – це зброя, яка здатна розвивати швидкість понад 5 махів. В Ірані кажуть, що швидкість їхньої ракети в 15 разів перевищує швидкість звуку. У Чехії незабаром розпочнуть ремонт українських танків Т-64. З міркувань безпеки точна кількість техніки, яка пройде капітальний ремонт протягом найближчих місяців, не повідомляється. Як повідомляє Міністерство оборони Чехії, ці танки десятиліттями стояли на зберіганні, тому, аби повністю відновити боєздатність машин, доведеться їх повністю розібрати та замінити деякі запчастини. Танки будуть оснащені засобами оптичної системи спостереження, кращим зв'язком тощо. Після ремонту танки вирушать на поле бою. Австралія, США і Україна обговорюють передачу 41-го винищувача «Хорнет» королівських ВБС Австралії українським військовим. Раніше їх планували знищити. Як повідомили австралійські ЗМІ, якщо літаки не відправлять в Україну, вони будуть або знищені, або продані приватній авіаційній компанії, щоб використовувати їх у США як
противників для тренувань військових авіаторів. За інформацією видання, переговори тривають. Це підтвердив австралійський експерт з безпеки Роберт Поттер. Однак конкретну угоду наразі остаточно не уклали. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068-045-1004 або ж 050-782-4011. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось!